Навіть якщо війна скінчиться завтра, дітей не варто повертати в зруйновані міста і села, бодай до кінця літа, а малечу, ще не вивезену із зони бойових дій, слід за першої змоги відправити. Так радять психологи дорослим. Про дитячий табір на Львівщині, де відпочивають діти зі сходу України. Світлана Хрущак. Сашко з Олексієм лише кілька день, як залишили свій дім у Донецьку. Зараз вони серед соснового лісу у дитячому таборі на Львівщині. За домом наразі не сумують, але коли згадують, похмурнішають. Ну, 4:20, вот, позавчера началась стрельба. Мы слышали, как в аэропорте стреляют, видели самолеты, которые летают над нами. Діти вперше так далеко без батьків. Мати там працює, поки що не мала змоги приїхати, а батько сам привіз, залишив їх і повернувся назад. Вони її так налаштували, що це є табір відпочити, і вони нормально сприйняють. Да, все нормально. Красиво, акуратно. Хлопці уже влилися в компанію західноукраїнських однолітків. Ось малий Олексій показує свій трофей, котрий отримав по дорозі до Львова у потязі. Це п'яга. Вони подарували. 12-річний Андрійко з Луганська планує привезти інші трофеї – карпатські сувеніри для всієї сім'ї. Хлопчик уперше в горах. Басейн є, є такі великі дома, ресторан є, там… Гори великі. Андрійко і ще 85 дітей з Луганщини живуть на одній з карпатських баз. Це зараз найбільша група діток, які без батьків виїхали із зони АТО. Збирали малих по усій Луганщині. Було так, зранку телефонують, поїдемо, ввечері вже телефонують, ні, ми боїмося своїх діток відправляти. Або сон поганий заснився, таке було. Супроводжують малих 8 вихователів і 4 медпрацівників. Усі вони майданівці, як і батьки цих дітей, котрі зараз або воюють, або допомагають армії в інший спосіб. Ми тільки виїхали з Старобільського району, приїхали до Харкова, то діти перше, що, Боже, яка тиша, люди живуть тут так, як ми жили ось нещодавно. Навіть того, що вони не будуть чути оцих вибухів, вони не будуть ховатися по підвалам, як там, ну, як от люди приїжджають, розповідають, їм буде набагато легше, ніж зараз вони тут, вони відволікаються, ми максимально намагаємося їм допомогти. Зняти напругу у дітей – ось що зараз важливо, кажуть психологи. Я б хотіла, щоб побыстрее все закончилось, і ми вернулись домой. А поки вони ще в Карпатах, просили передати батькам вітання. Я хочу передати своїй матусі та маленькому братику привіт. Мам, пап, привіт. Привіт, папа, і привіт, моя молодша сестра Ярослава. Мама, тато, привіт, родичі. Мама, у нас тут все добре, дуже гарно кормлять. Хочу тобі передати привіт, хай у тата буде все добре. Наступну велику групу дітей, яких батьки відправляють далі від війни, у Львові чекають вже днями. Це будуть дітлахи зі Сватового Луганської області віком від 5 до 12 років. Місця для них в оздоровчому таборі вже готові. Діткам лишилося подолати далеку дорогу. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ».